Тисячі палестинців протестують у секторі Гази на кордоні з Ізраїлем. Акція, кажуть організатори, триватиме кілька днів і має бути мирною. Але першого ж дня виникли сутички між маніфестантами та ізраїльськими силовиками. Як повідомляє палестинська влада, вояки вбили 4 мітингувальників. В одного влучили з танка. Близько 200 людей травмовано. Протестами організатори хочуть привернути увагу до проблем мігрантів, зокрема тих 700 тисяч палестинців, які були змушені покинути свої землі після першої арабо-ізраїльської війни. Тим часом ізраїльські військові закрили пункти пропуску на кордоні з палестинською автономією і посилили заходи безпеки в Єрусалимі. Зробили це не тільки через протести палестинців. У юдеїв починається Песах, а віряни західного обряду згадують страсті Христові. Скільки триватиме особливий режим і як відзначають Страсну п'ятницю в інших країнах – дивіться далі. На під'їздах до Єрусалима тисяча армійців у бойовому спорядженні, що стільки ж у самому місті. Прочани зберуться в храмі гробу Господнього, на місці якого за переказами розіп'яли і поховали Ісуса Христа. Відзначатимуть не Воскресіння Господнє, а Песах – звільнення народу. 400 років євреї провели в єгипетському рабстві. Сім'ї ж святкуватимуть удома, молитимуться, вечерятимуть мацою та бараниною, роздаватимуть харчі бідним. У вихідні юдеї навідуватимуть родичів в інших містах, збиратимуться на пікніки. Свято триватиме тиждень. Віряни західного обряду відзначили в Єрусалимі Страсну п'ятницю – день, коли розіп'яли Христа. Пройшли Віа Долороза дорогою скорботи. Люди із дерев'яними хрестами на плечах здолали шлях, яким ішов Ісус – від місця, де колись стояла римська фортеця Антонія, до місця розп'яття, де тепер храм гробу Господнього. Театралізоване дійство на Філіппінах у долині Сан-Фернандо. Віряни відтворили шлях Спасителя на Голготу. На хрести підняли і злочинців, яких засудили разом із Ісусом. Участь у виставі взяли також туристи. В образі Спасителя цього року побувала американка Мері Сазом. Я дуже нервувалася, на силу це зробила, але відмовитися не могла, бо обіцяла собі. У суботу у вірян західного обряду день тиші. Вони молитимуться і міркуватимуть про таємницю спасіння. Великдень 1 квітня. Анастасія Синяговська, новини на Першому.